Я фокусник приїхав за мільйоном. Віталій з нетерпінням чекав на початок кастингу. А щойно судді з'явилися у залі, несподівано для всіх, зник у невідомому напрямку. Як не намагалися, розшукати хлопця не вдалося нікому. У холі Віталія і слід загув. Аж раптом таємничий чарівник просто ні звідки з'явився за лаштунками. Ілюзіоністи з'являються несподівано. Тут раз, а тут нема. А тут є. А тут є. Знаєш, який головний секрет успіху для ілюзіоніста? Звісно. Який? Не видавати свої секрети. Да, і щоб цього не видно було тут і за куліс. Пускай все там сложиться, включиться, зажжеться, спрячеться. Все, що там має пройти. Спасибо. Було круто, щоб стоечка исчезла, потому что... Малочка складывается сейчас. Насправді молодець. Поначалу слегка смущала твоя манера, вот пока ты не начал делать фокусы, ты какой-то такой странный, немножко не от мира сего такой. Но потом мне это начало нравиться уже под конец номера. Это твоя фишка, и не вижу... Не вижу, что бы можно было поменять в этом номере, чтобы сделать его еще лучше. Не вижу. Спасибо. Виталий, я сейчас буду говорить и сама себе не верить. Обычно я очень предвзято отношусь к фокусам, и я всегда вижу, что все шито белыми нитками. Мне очень трудно обмануть в этом почему-то. Так сложилось, видимо, с детства как-то. Но тут я могу сказать, что вы большой молодец. Я вам аплодирую, супер. Спасибо.
Игорь, а теперь можешь говорить то, что ты хотела сказать в самом начале. Я не знаю, что я хотел сказать на початку, я все забыл. А когда ты только вышел, я подумал, что весь прикол будет в жабо. Я думал, ты в жабо что-то туда на засовывал, а не, являлось не в жабо. Чесно сподобалось, молодець, таких фокусників ще не було. Я так розумію, проблем не буде у тебе сьогодні, я тобі кажу, так? Я говорю, да. Віталік, да. Три да. Спасибо большое. Молодець. Віталій! Він як з'явився, так і зник. Дивовижно.